Тобто, коли то свій скульптурний проект народний художник України Микола Мазур і його сподвижник Сергій Албул назвали пам'ятником базарній сумці. Підприємці Торбаря скульптори асоціювали з перелітною птахою. Мовляв, літає з великими сумками по Туреччинах і Китаях, аби прогодувати своїх дітей. І ця птаха, значить, вона легка, з бронзи, маленька, яка тягне непід'ємну сумку, яка має бути зроблена з каміння, граніта, рубаного і обв'язана бронзовою лентою. Місцем встановлення пам'ятника базарній сумці автори проєкту визначили п'ятачок між торговельним центром, колишнім універмагом «Дитячий світ», і підземним переходом. Власне, звідти у 90-х роках минулого століття і починався славнозвісний Хмельницький базар. Це вже затверджений, цей ескіз був в архітектурі нашій. Все, місце знайдено, цей п'ятачок, там де, як, ну, не перший, напевно, базар на Хмельницьку. Але один із таких значних, який в центрі був, і всі його добре знають, цей п'ятачок. І от в тому місці оцей от пам'ятник базарній сумці. Реалізувати проект не вдалося через те, що не знайшли підрядника. А ідея цікава – поєднати монументальну холодну будівлю зі скла з теплою посмішкою людяності. Хмельницький постмодерн. Майже як у американця Віллі Токарева. Хмарочоси, хмарочоси, і маленький я такий.